Аварійний міст з пошкодженими повінню опорами у селі Буковець, який жодного разу з часів незалежності України не ремонтувався, нарешті відновлюють. Нагадаємо, на прохання місцевих тільки знімальна група нашого телеканалу двічі виїжджала на Воловеччину. Адже люди просто бояться, що наступну повінь міст через річку Буківчанка у селі Буковець просто не витримає. І тоді жителі верхньої частини населеного пункту залишаться відрізаними від цивілізації. Ішло важко. Протягом певного часу, наприклад, ми просили, добивалися. Є подяка, нас почули на рівні області. Була районна комісія із залученням районних спеціалістів, далі було направлено на рівень області, приїжджали обласні спеціалісти. Декілька разів обстежувалися даний міст і вирішили, що дійсно даний міст потребує ремонту. І зараз він ремонтується. Підрядники почали з підготовчих робіт у понеділок 6 листопада. Місто аварійне, тому що вода підмила відкрилки і почали просідати балки. Значить, наша задача вибрати цю весь ґрунт, то, що все лишнє, і укріпити відкрилок. Будемо заказувати, вже заказали залізобетон Мукачеві на Жебії. Будемо укладувати знизу залізобетон, заливати потім бетоном, армувати і так далі, і до верха, щоб це все було нормально. До кінця тижня очікують важку техніку, аби укріпити опори. Поточний ремонт моста підрядники обіцяють завершити за сприятливих погодних умов протягом 10 днів. Перший етап, наприклад, має доліквідувати, наприклад, зараз наслідки нагоди на цьому мостові, де пошкоджений міст. І другим етапом, бо там буде більше об'єм робіт і, відповідно, треба більше буде ресурсів задіяти, буде на цей міст, що на дорозі Лужок-Підполозе в сторону села Ростока. Аварійний міст через річку Жданіївка теж неодноразово висвітлювали у сюжетах. І, як кажуть місцеві, не дарма. Пошкоджені повенями опори теж підрядники обіцяли укріпити протягом цього місяця.